Знову через гай, де до діток Миколай. У біленькій він торбинці, він для всіх несе гостинці. У нього коні, наче сніг, сива борода до ніг. У біленькій саночки сіда, і за вітром б'ється борода. Подарунки, дітям роздати. А ви замість того, щоб йому дорогу освітлювати, ігри надумали грати. Під подушки кладе. Сидить Миколай високо на небі, на великій хмарі, і спостерігає, як поводять себе діти на землі. І про кожного хлопчика і дівчинку Миколай записує в блокнот всі добрі справи та пустощі. І коли останніх більше, Миколай такій дитині замість подарунку принесе різочку. Але якщо бушкетник гарно попросить, може цукерку під подушку покласти. Але все по черзі. Сидить Миколай, спостерігає, записує. Ось уже і список гарних дітей складає. А що ж дарувати їх борінь? Те, що самі хлопчики і дівчатка попросять. За кілька днів до свята матусі сухняних дочечок та синків просять написати святому листа з проханням про подарунок. А менших, якщо вміють, то намалювати. А хто ні, то словами описати. Щоб дитина від святого Миколая хотіла отримати. Коли листи написані, малюнки готові, чи дитина на словах оголосила подарунок, янголо-охоронці, що стоять за спинами кожної дитини, передають побажання Миколаю, а Миколай у списку сухняних дітей і вписує подарунок. Ввечері Миколай збирає у мішок усі пакунки подарунки, сідає святий в сани і поміж хмар спускається на землю. Та ти його не чекай! Миколай приходить лише тоді, коли дитина спить, і покладе подарунок під подушку. Але якщо він надто великий, то біля ліжка поставить. Як гадаєш, не принесе тобі чудотворець різочку? Не хвилюйся, Миколай нікого не забуває.
то життя нема. Ого, які люди! Невже сам Янгол до мене спустився? Що, розжалували? Не дочекаєшся. Справа до тебе є. Це ти вкрав наших зірочок. Ну, припустимо, дуже вони башкетували. А це саме мій контингент. А що, і це треба вкрасти? Ні, не вгадав. Треба інші на небо повернути. Ось лише Миколай запускається по землі. Ха, бачу, що захотіли, щоб я взяв і віддав зірки на небо. Не буде цього. Хоча в мене сьогодні дуже гарний настрій. Гаразд, якщо ви виконаєте мої завдання, то відгадайте мої загадки, я відпущу зірки на небо. Добре, добре, тільки швидше. Опікайте мої сестри, сидять у твоєму страшному ліжку. Де святий Миколай може запізнитися? Не треба мене квапити, я зараз концентруюся, придумав для вас важкі завдання. Ось, придумав. Зараз перевіримо, наскільки ви знаєте святого Миколая. Хто такий святий Миколай? Чудотворець! Чудотворець! В якому році народився святий Миколай? Третьому! Чому святого Миколая чекають з радістю, то водночас бояться? Бо святий Миколай обдаровував слухняних дітей і карав пустунів. Там із подарунка плавить потужну березову різочку. Гаразд, а зараз ми пограємо з вами в гру. Якщо звучить команда «Ніс», треба доторкнутися до носа. Голова – взяти себе за голову. Вухо – доторкнутися до вуха. Я буду давати команди дуже швидко. Ваше завдання – робити те, що я кажу, а не роблю. Добре? Почали. Ніс. Вухо. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Гаразд. Не чекав я таких слухняних та уважних дітей. Ну давайте ще раз. Ніс. Вухо. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Давайте будьте уважні. Ніс. Вухо. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Ніс. Вухо. Голова. Молодці. Ну не чекав я таких уважних та слухняних дітей. Добре. Розшалував мене. Відпускає зірки на небо. Нехай святий Миколай поспішає. Бо я не тільки такі слухняні та уважні діти, як ви. А ще пустуни! Сколько у вас? Я! Приїхавши в світ, лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай всі люди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Ти Миколаю, тебе ми чекаємо. Ці дітки хороші, а тебе не знають. Уже радий я, малята, з вами свято зустрічати. Тож співайте і танцюйте, веселіться, не нудьгуйте. Та на нашому святі присутні не тільки діти з різних гуртків центру, але й з дитячого садочку номер 374 «Ясочка». Yeah.
давай. Побачення!
чуть-чуть отойдите. Николай, у нас будет сейчас поздравлять детей. Сейчас, Николай, слишком волнуешь до нас. Сейчас зачекай трошечки, зачекай. Николай в очках? Да. Понятно. Не-не-не, это сейчас я их построю. Посмотри, сколько тут ваших. А ты уже многих поздравил? Ну, только одних. Я просто... Да подожди, вот не надо, не надо. Не надо, что подстричься. А то он весь зарос. Да, святой Николай очень-очень заросший. Пусть дедушка, вы давно носите джинсы. Молодежная мода не прошла мимо и вас. Девочки первые подходят к такому Николаю. Пожалуйста, девочки. Девочки, ставим ниточку. И вот так, ставим ниточку. И вот так, вот. Держи, молодец. И уходим сюда. Вот так, и пошли. Вот, такая красота. Вот сюда, вот заворачиваем. И за мальчиками девочки становятся. За мальчиками. Мальчики делают шаг вперед, пожалуйста. Подарок. Держи. Спасибо. Да, с Новым годом. Счастья, здоровья желаю. И не грустить. Большое вам спасибо. Да не за что. Сфотографируй сейчас со святым Николаем. Встаньте вместе, пожалуйста. Давайте сюда, на сцену.